Колектив у нас, можна сказати, зараз дуже молодий, можна сказати, перспективний. Приділяється дуже велика увага фізичному розвитку. Займаються в нас і у всіх різних видах спорту наші працівники в різних змаганнях, в триборствах. Наші співробітники з великим задоволенням не тільки працюють, а ще й мають гарно відпочивати як спортивно, так і в своєму колективі.